Мені доводилося чути, що готували, ну, знову ж таки, без прив'язки до Тернополя, так званий маковий пиріг. Якийсь такий був цікавий рецепт, бралося дуже багато маку, з яйцями збивалося, давався мед, і то такий був сицильний пиріг з маку. Щось таке було до війни? Ну, то був штрудель. Штрудель? Так. Але там тіста не було, то що мені згадували. Суцільний мак. Чи таке було? Хто вам сказав? Це розказали мені знайомі близькі, але вони самі з Кубані. То може в них щось таке робилося. Но в нас такого не було. У нас трудель маковий. От. Торт маковий. Але щоб... Мається на увазі пляцки, перемащені маковою такою масою. Так. Угу. І саме тісто з маком. Угу. Так само торт маковий, він на маці, оріховий, він на оріші замішаний, а маковий на маковому, фіговий на фігах.